справа, мене звати Ігор. Я програміст, але так сталося, що в силу роботи, в силу інтересів, я цікавлюся процесами старіння, процесами регенерації. Сьогодні я буду розказувати вам трошечки про старіння. І чи настільки це природній процес, як це представити? Давайте знайомитися. Ця жінка. Ця жінка Жанна Кальман. Вона на сьогоднішній момент тримає рекорд по кількості прожитих років, задокументованих, народження, смерті. Вона прожила 122 роки. Це найбільше років, які задокументовано прожила людина. Вона робила все те, що нам рекомендують не робити, для того, щоб довше прожити. Вона курила до тих пір, поки не стала занадто сліпа, буквально за кілька років до смерті, щоб запалити сигарету. Вона любила випити вино, вона фактично до самої смерті його пила. Вона їздила на велосипеді, поки їй не виповнилося 100 років. Тобто, ніби така мрія старіння, да? Тобто, 100 років прожила, майже весь цей час в хорошому стані здоров'я і нічому собі не відмовляла. Насправді, з нами, з більшістю людей так не виходить. Да? Люди помирають набагато швидше, хоча тенденція йде все ж таки до збільшення життя. А як це відбувається в інших організмах? Візьмемо ссавців, які близькі до нас по духу, по біохімії. Ми маємо найменшого ссавця, який це борозубка мала. Він живе менше одного року. Тобто кожного року фактично він помирає. І ми маємо іншого ссавця, який живе більше 200 років. Насправді ніхто не знає, скільки він живе. Ну, наш приблизний оцінка, що він живе більше 200 років. Логічно, да? Тобто маленький, йому не треба довго рости, щоб вирости, а великому треба час, щоб вирости до таких розмірів, гренландський. Тобто різниця між цими двома ссавцями, в яких однакова біохімія, 200 років мінімум. Що ми маємо ще? Маємо ще одного ссавця, різуна, миша, яку ми всі знаємо, да, яку ми дуже сильно не любимо часто, яка живе 3 роки. Але є сусід її, який теж резун, який живе в 11 разів більше. Є ще інша миша, яка живе ще більше, 12 разів більше. І вони по розміру однакові, плюс-мінус. Що ж так сильно змінює різницю життя? От, наприклад, голий землекоп, він помирає, він до самої смерті, він розмножується і помирає від невідомих причин, від інфекцій, від інших. Але в нього він помирає, фактично, ніхто не може сказати, о, він вже старий, і він зараз помре. Йому вже небагато залишилося. Він до самої смерті, він розмножується, він біологічно не має признаків старіння нього. Ті, які ми звикли вважати ознаками старіння. Є ще інші, вже не ссавці, а молюски. Звичайні молюски живуть приблизно 40 років. А океанічні молюски, тактичні, живе 507 років. Ну, це, до речі, 507 років чому? Тому що саме цього молюска виловили, з'їли і порахували, скільки кілець в нього. І виявилося, що це найстаріша істота, яку коли-небудь бачили. А якщо б його не виловили і не з'їли, він би прожив ще довше. Різниця 12 разів. Коли почалася ця історія, взагалі, я почав досліджувати про це старіння? Ситуація відбулася в 30-х роках 20-го століття, в часи Великої депресії. Ми бачимо двох мишей. Одна не дуже красива, друга красивіша. Що це за миші? Одного вченого, по-моєму, в Корнуольському університеті, в нього не було коштів, щоб тримати свою популяцію мишей. І він вирішив врятувати хоча б одну частину, половину своїх мишей. І таким чином половині мишей він давав нормально харчі, а інші половині мишей давав через день. В результаті симпатичніша миша,
це ті, яка їла через день. Як виявилося, що різниця в здоров'ї і тривалості життя через обмеження харчів плюс 30% до життя в середньому. Тобто перше, це фіксоване дослідження, яке показує, що старіння, процес, на нього можна впливати, і він залежить від певних факторів зовнішніх. Це трошки такий франкенштейнський дослідження. В приблизно 70-х роках один вчений, теж американський, вирішив зшити двох мишей. Одну стару, одну молоду. Ну, насправді не двох, а більше. Це просто одна з таких зшитих мишей. І що він побачив? Що стара миш проживала на середньому на 15% довше, ніж якщо б її не чіпали, і вона жила собі в нормальному своєму стані. Тобто виявляється, щось є такого в крові голодних мишей, чого немає в крові старих мишей, що продовжувало їх життя. Хтось може чув таку річ, яка паміцин, може не чув, яку не чули, напевно, на ваше щастя не чули. Це молекула, яка використовується, яку приймають люди, які перенесли трансплантат. А якщо людині пересадили якийсь орган, якраз для того, щоб не було відторгнення, вони приймають цю молекулу. Це продукт земляних бактерій, досить простий. При правильних дозаціях він збільшував тривалість життя мишей плюс 30%. Різниця тільки, чому це не препарат для старіння, який такий популярний, тому що занадто багато побічних ефектів, і якщо запропонувати такий препарат, ніхто б не захотів його приймати. Але сам факт того, що одна молекула може подовжити життя на 30%, це вже важливо для того, щоб більш детально дивитися на сам процес і чи можна якось його змінювати, впливати, покращувати. Що можна зробити? Так? Які висновки з цих картинок? Тобто, однакові істоти можуть мати дуже різні тривалості життя. І механізмів, які молекулярні, які це контролюють, є досить багато. Також маленькі біологічні зміни можуть мати великий вплив на тривалість життя. І на сам процес, як старіє організм. Наприклад, кілька років тому було проведено через мутацію одного гена, подовжували життя дріжджів приблизно 10 разів. Маленьких мікроорганізмів. Так само через мутацію гормона росту подовжили життя миші в 2 рази. Тобто маленькі зміни можуть мати велику зміну в тривалості життя, велику різницю. Кілька років тому вчені з Британії, Іспанії і Франції зібралися і разом опублікували в журналі Cell статтю, де охарактеризували 9 основних ключових характеристик старіння. Зараз спробуємо їх розглянути, що це за характеристики, як і які процеси на це все впливають. Те, що відбувається всередині ядра. Ми знаємо цю ту штучку, це ДНК. Да? Вона досить часто підвергається, да? Пошкодженням через токсини, через реактивний кисень, через те, що називають вільними радикалами. І коли пошкоджується ДНК, не завжди вірно може перезібратися, тому що в нас є механізми, які збирають назад, але вони не завжди повертають структуру таку ж саму, яка була. Через це змінюється виробництво протеїнів, змінюється взагалі поведінка клітини. Таких пошкоджень з віком накоплюється досить багато. Скорочення теломер. Це, напевно, єдиний механізм, який на сьогодні можна сказати, як працює як біологічний годинник. Ми бачимо ці жовті кінчики, да, на ці симпатичні хромосоми. Це приблизно 6 нуклеотидів, які постійно повторюються. От таких пар нуклеотидів у нас є при народженні 10 тисяч на кінчиках. Коли ми помираємо, їх є приблизно 5 тисяч. Тобто 5 тисяч пар означає, що
скоро ця людина помре. Що це за закінчики? Наша ДНК так сформована, що під час, ну, щоб воно, що ця спіралька, вона, вони розташовані протилежних напрямах, да? Тобто в одинакові копії, але розміщені в різних напрямках. І коли копіюється сама спіралька, це дуже спрощений механізм, неможливо копіювати останній кінчик другої спіральки 3 прими. І в результаті при кожному копіюванні кількість теломер, ну, об'єм цих теломер, він скорочується. Це такий природній механізм. І приблизно при 50 поділах клітини запускається механізм апоптозу. Так? Це період, ці 50, називається межа гейтліка. Коли клітина закінчує ділитися, ми кажемо, що ну, все, далі вже будуть відбуватися набагато більші мутації. Третій момент, який всередині відбувається, це епігенетичні зміни. Наше ДНК, воно не є така спіралька, як ми всі звикли бачити. Бачите, воно упаковано такі нуклеосоми. І навколо цих білків гістонів. І коли гістоні, коли молекула занадто сильно упакована і не може прочитатися, тоді відповідно не виробляються нові, той участок не виробляє нових білків. Через це виробляються ті білки, які можуть легко читатися в ДНК. В результаті через зміну цієї картинки може відбуватися зміна виробництва, тобто виробляються інші білки. А інші білки означає інша реакція клітини, інша поведінка клітини. Ось приблизно як токсичне середовище змінює те, як наша ДНК упаковано. Воно упаковано в такі от нуклеосоми, і вони можуть змінюватися, ну, перезбиратися. Це може відбуватися під час внутрішнього тробного розвитку, це може відбуватися під час дорослого життя вже. В чим ключовий момент, що сама ДНК вона не змінюється. Тобто ми звикли, да, ДНК, воно типу передається, але через те, що змінилася його упаковка, змінюється те, як поводиться організм. Тобто інші гени читаються, інші білки виробляються, організм клітини все по-іншому поводить. Те, що всередині клітини відбувається. Тобто всередині процеси, які відбувають всередині ядра, вони впливають на ці процеси. Або навіть викликають. Втрата протеостазу. Протеостаз – це те, що дозволяє білкам, які неправильно сформовані, розщеплятися і формувати правильні білки. Якщо цей процес порушується, відповідно, неправильні білки, накопичення, ну, те, що називається сміття, то з іншим словом, протеостаз – це те, що всередині клітини очищує від неправильних речей, неправильних білків саму клітину, щоб цей мусор не накопичився. Мітохондріальна дисфункція. У нас, можливо, всі чули, що є такі штуки, як мітохондрії, вони виробляють АТФ, і вони дають фактично клітинам енергію. Вони приймають кисень і виробляють АТФ. Але кисень є сам дуже токсичний, і в процесі роботи утворюється реактивний кисень, який може пошкоджувати ДНК самих мітохондрій. Коли пошкоджується ДНК мітохондрій, він, знову ж таки, не завжди може правильно зібратися, тоді сама мітохондрія починає по-іншому функціонувати і починає отруювати навколишнє середовище, впливати на інші мітохондрії і на клітину, в якій вона знаходиться. Клітини старіння. Я трошки більше далі розкажу про клітини старіння. Це, до речі, один з найбільш сьогодні оптимістичних способів подолати частину тих речей, які ми називаємо хворобами старості.
ці дві миші близнюки. Не схожі? Ліва миша виглядає дуже хворою і, як ми сказали, старою. Права приблизно, ну, цей, така, досягла зрілості, там, трошки старша, ніж зріла. Але різниця тривалості життя між цими двома 35%. Що, в чим різниця між ними двома? В одної є старі клітини, які називаються сенесентні клітини, іншої на генетично модифіковано так, щоб вони постійно знайшовися. Що таке сенесентні клітини? Це клітини, які от після межі Гейтліка вони не самознищилися. Вони не стали раковими, але вони і не є нормальними. А-ля зомбі-клітини, так? От такі і не живі, і не мертві. Вони нічого корисного не використовують, не виконують, але навпаки отруюють навколишнє середовище і заважають іншим сусіднім клітинам жити, вкликають западні протези. Оці дві миші, це якраз приблизно ті миші, які ми бачили. Одна з них, в якій є сенсентні клітини, друга в них очищена. Ми бачимо, що різниці в вигляді і в поведінці трошечка значна. Процес, який відбувається на міжклітинному рівні. Тобто клітини, ну, після ми розглянули, да, те, що всередині ядра, те, що всередині самої клітини, те, що впливає на харчування клітини, на забір речовин, ну, зовнішнього середовища для роботи самої клітини. Зменшення кількості стовбурових клітин. Клітини. Хто знає, що таке стовбурові клітини? Небагато. Стовбурові клітини — це такі клітини, які, вон кажучи, як маленькі діти. Вони, типу, вроді люди, але ще не, це, не професіонали в жодній справі. Да? Ким вони виростуть — це питання виховання. Стовбурові клітини приблизно таке ж саме. Це клітини, які не визначилися, ким вони хочуть бути. І коли стає в них потреба, вони можуть стати клітинами м'язі, клітинами крові, клітинами нервовими і тому подібне. Оці клітини, вони ж з віком, особливо після тих процесів, які я раніше описав, їх зменшується через те, загоєння ран відбувається повільніше. Знову ж таки, зміна міжклітинної взаємодії. Ну, тут, я думаю, простіше, ніж показуючи, я вже трошки довше розказую. Молоді люди, старші люди, які вже, там, можливо, немічні, якщо вони по-іншому взаємодіють, і комунікація не така вже швидка, як. Це цей процес, який ми звикли називати старіння, це накопичення пошкоджень. Я скажу, що можу закінчити на цьому, а можу продовжити кілька хвилин буквально про економіку старіння. Ні? Окей. Ну, в принципі, це те, що оце хвороби. На жаль, на англійській мові, це ті, які пов'язують саме старіння. Якщо в когось є запитання, я там скажу. Окей, дякую за реакцію. Питання? Головне весело, як жити вічно? Жити вічно. Щоб жити вічно, треба дожити до завтра. Дожити до завтра, дожити до післязавтра. І таким чином можна досягти. Насправді, от ситуація з цими всіма процесами, у нас фактично над кожним процесом зараз відбувається дослідження, яким чином мінімізувати негативні впливи. Тобто, якщо клітина вже знищена, ну, вже така пошкоджена сильно, щоб її замінити на більш здорову, процесом внутрішньої клітини, телемеразу можна подовжувати телемеразу через це через генотерапію можна сенесентні клітини очищувати. От є сенолітики, зараз якраз в Штатах відбувається перша фаза клінічного дослідження сенолітиків. Тобто відбувається зараз багато чого на рахунок оцих всіх процесів, щоб якось мінімізувати їх вплив. І таким чином всі ці хвороби, вони, їх можна буде лікувати на стані до того, як вони ще настануть. Тому що це наслідки цих процесів. Окей, ще питання? У мене є питання. Життя людини, ну, от, в сучасному світі подовжено, так, суттєво. Але ми маємо практику, що з тим, що хвороби молодші.
ваша думка, з чим це пов'язано? В якому варіанті хвороби мурашок? Знаєте, що, наприклад, ті хвороби, які там 20-30 років тому були характерні там, для 40-річних, зараз вони зустрічаються 20-річних. Угу. Частіше не багато. Ну, насправді, я не бачив такої статистики, щоб дивитися по цифрах. Якщо взяти за факт, що так і є, що дійсно частіше зустрічається, то тут є кілька моментів. Перше – це зовнішнє середовище, друге – це зміна способу життя. Ми не живемо так, як жили 100 років тому. Знову ж таки, зараз кілька слайдів покажу того, що я не показав ще. Да? Це слайд, це ризик настання хвороб. Ті, що називають хворобами старості, це рак, серця, судинні, діабет, вони всі ростуть. Тобто фактично до 40 ми маємо майже нульову вірогідність. Ну не нульову, звісно, є люди, які хворіють і раніше. Хвороби старості, що я сказав, це не хвороби віку. Це хвороби, які накопичуються з часом. Тобто це мутації, це пошкодження. Не можуть, тобто ці мутації вони можуть бути і в новонароджених дітей. Наприклад, якщо взяти старшої миші, взяти клітину, зробити з неї ембріональну клітину, ввести інші миші, миша потім народиться, то через те, що під час поділу телемераза і далі буде продовжувати скорочувати, тому що в неї не буде активний білок телемери будуть скорочуватися, то вже до настання повноліття в цій миші вже буде повно онкологічних пухлин. Через те, що мутації будуть продовжувати накопичуватися. Тобто ніби по віку молоденька миша, але насправді вона не буде. Це через це проблема зараз з тваринними клітинами. От, наприклад, різниця, да, 900-й рік і плюс-мінус сьогодні. Так? Інфекційні хвороби більше половини це. Сьогодні 3%. І зараз все, що ми бачимо, да, більшість, це те, що з'являється з хворобами старості. А це графік, як скільки людей більше 65 років живе, бачимо, що кількість їх збільшується. Відповідно збільшується кількість, скільки ми тратимо на медицину. Останнє питання. Можете щось сказати про автофагію? Прошу? Автофагію. Тобто, я чула, що недавно звичайно, треба мати після питання за те, за відкриття автофайлів, тобто відновлення дітей під час голодання. На жаль, я з цим не знайомий сильно, тому не можу сказати. Ну що ж, дякую, Віро. На рахунок голодання, от ви бачили, да, от, ситуацію з мишами в 30-х роках. Що це? Що дійсно обмеження харчування призводить до подовження життя, і не просто до подовження життя, до зменшення тих характеристик, які якраз являються зменшення кількості сенесентних клітин і інших характеристик мутацій, які ведуть до старіння.